переповнено мільярди доларів. Спорт, який іноді важко відрізнити від надприбуткового бізнесу, уже турує стежку в Україну. Утім, це не заважає кінним змаганням бути одним із найгарніших видів спорту. Гроші для коней чи коні для грошей? Як правильно розставити слова, досліджував Сергій Швець і змушений був іти до знавців із нелегального сектора. На іподромі завжди пристрасті та азарт. Прудкі коні, очманілі жокеї та глядачі, які інколи готові викласти останню копійку на тоталізаторі. Сьогодні, щоправда, тоталізатор таємний. Гра на гроші заборонена законом. Коли це було зрозуміло, то суми розіграли знімали. Навіть в касу не можна було попасти, були очереди. В совєтські времена, я знаю, один чоловік за один білет отримав 1500 гривень в Києві, на київському іпподромі. Втім, грають і сьогодні. Чужака гравці до себе не підпустять, і побачити це майже неможливо. Щонеділі на столичному іпподромі відбуваються кілька заїздів. Мета жокея – прийти першим до фінішу. Мета гравця – вгадати коня або комбінацію результатів. Спільна прихована каса ділиться після кожного заїзду. Ставка – від гривні. Кожен виграш може доходити до кількох сотень. Чоловік, якщо постійно ходить, він не інтересується, якщо. Він вже потім може легко виграти. Ну як, звісно, він завжди не буде виграти. Но он будет в прибыли всегда. Он будет щекотать свою это. Жеребець Париж, він же Паша, ще молодий, але вже багаторазовий чемпіон. Зараз його готують до тренування, щоб незабаром саме він поїхав вигравати Україні золото на Олімпійські ігри до Лондона. Привіт. Сахар дай. Його наїзниця, майстер Світлана Кисельова, стверджує, з Пашею вони насамперед друзі. Паша настроївся на роботу. Це єдина пара, яка представлятиме Україну. Тому готуються щодня, відпрацьовуючи таємну мову жестів, слів, поглядів і навіть поруху м'язів. Добері і поїхали. От, молодець. У кінному спорті найсильніші – голландці, німці, британці та скандинави. Надто вже елітарне і витратне це заняття. Вимагає і унікальних спеціалістів, і столітніх традицій, і неймовірно дорогих коней. Можна купити як за 15 тисяч, так і за мільйон. Так буквально недавно вот приобрели российские, ну, Инна Цыдренкова, наша всадница, но она в Москве, да, вот за 1 100 000 и супер лошадь. Та не менш коштовним є утримання такого придбання. Догляд, медичне забезпечення, оренда стайні і левади для тренування. Все це під силу лише багатим власникам. Та найбільший ризик для спортсменів навіть не у фінансах. Йдеться про живу істоту. Коні – єдині з тварин, хто бере участь в людських спортивних змаганнях. Життєвий цикл спортсмена, він дуже сильно залежить від підготовки лошаді. Якщо це молода лошадь, то на її підготовку ходить достатньо багато часу, там 4, 5, 6 років. Вот. І якісь прогнози достатньо тяжело робити. Хоч як дивно, але в рейтингу кінного спорту Україна далеко не остання. Лише за минулий рік в нашій державі відбулося 13 міжнародних змагань. Українські турніри класичні – це конкур, виїздка і триборство. Лише в останньому під Жашковом брали участь 67 спортсменів із 5 країн. І перемагати суперників українську команду вчать досвідчені європейські тренери. Важливо не лише виконати вправи, але й так, щоб це виглядало легко, природньо. Глядачі мають думати, ой, я ж можу це зробити. Тоді судді дають високі бали. Треба визнати, це наполовину спорт, наполовину бізнес. І що тут переважає, важко сказати. Суми, про які йдеться, співставні із бюджетами цілих країн. В обігу лише європейської групи з назвою «Парі поза іпподромом» – 14 мільярдів євро. Ці тоталізатори не обкладаються податками. ЄС таким чином стимулює розведення коней і розвиток спорту. А в Сполучених Штатах кілька років тому встановлено рекорд. Лише в одному заїзді гравці зробили ставок на 34 мільйони доларів. Всього заїздів було 10. У нас теж потихеньку нарощуються м'язи. Працюють 16 кінних заводів, хоча лише 3 іпподроми, а тоталізатор взагалі заборонений. І тут треба добре подумати, бо навіть радянська влада поблажливо ставилася до ставок на іпподромах. У Києва ж традиції взагалі столітні. Коли зробили тоталізатор, то призовий фонд уже в 1902 році був 11 мільйонів золота. Это очень большое. Вот мой дед выиграл в Киевском ипподроме в 13-м году большой императорский приз. Оно стоило 10 тысяч золота. Про такі виграші мріє кожен наїзник і кожен кінь. Бо, на жаль, спорт і азарт глядачів нині – єдина реальна причина, чому люди і досі не несли коней у перелік мало потрібних речей.
Сергій Швець, Михайло Путята та СНТ «Ждень 1+1».